Всім привіт з Полтавщини. Сьогодні трошки катаюсь по польох і вирішив показати, як все воно виглядає. Бо ми сою в тому році молотили 5 вересня, і вона вже була без листя, без нічого. А сьогодні, наприклад, вже 6 вересня, і на даний момент у нас соя виглядає. Ну, як видно, да, вже вона почала воно обкидати листки, скидати. Ну, це де-не-де, однак, там зелене воно, там зелене, там теж зелене там. Так, і там з тої сторони трохи жовтіше вона так уже. Це ж вона тут у нас посіяна по цілені. Це в цьому році тільки в тому році на зиму ми тут тільки розпахали. А це вже такий результат. Вирішили одразу посіяти сою, трошки бурбачково насадити землю. Ну, отак воно все виглядає. Так що я не знаю, судить так візуально з неї зараз не бачу смислу. Ні, воно понятно, звісно, як воно видно по ній, там які листки, там які стрючки, то. Бо в тому році було таке, що стрючки були. По дві зелені так стрючкові, а це вже видно, що три. Ну, должна бути більш-менш нормальна соя. І це в нас ця соя ж ГМУшна, раундапова, а зараз я поїду на нашу сою панораму. Подивимося, як вона себе чухає. Бо вона у тому році, наприклад, вона дала нам більше. Урожайність з неї там було там по 3-3 плюс. То якісь надії на неї є. Тим більше в цьому році вологи хватає. І бо це видно з того, що ми збирали в тому році 5 вересня, а в цьому році вона наскільки налилася, і вона зелена маса набралася від влаги, що ось сьогодні вже 6, а соя ще стоїть ні в одному глазу. І ще вона, я думаю, ще вчора такий дощик пролив дебелий. То я думаю, ще тиждень, може, навіть і півтора, і два вона буде стояти. Так що трошки нас жнива затягуються, там уже воно в сонях починає сохнути. Так що, хоча я їхав ось по трасі, то люди вже почали потихеньку збирати свою. Подивимось, що там воно далі. Воно взагалі видно, який в сонях стоїть уже там воно. Уже почав темніти вже. Мені тут так якось, я й дивився із весни ще, що так, рік якось так, як починався там, іменно як уже посівна там, то якось так видно було, що вологи хватало і при посіві там, і далі після посіву, то якось у мене таке склалося бачення, що урожай повинен в цьому році бути непоганий. Так трохи там казали, пшеничка показала непогано, хоча це ми там в неї там давали тільки там по 100 кілограм добрива всього-навсього. А в мене знайомий, наприклад, він давав по та щось, навіть не буду казати, навіть по скільки давав, ну він більше давав точно. І в нього там пшениця вийшла там по 7 плюс. Це достойно, я вважаю. То так, моє бачення, що урожай, я надіюся урожаю в цьому році на все, там трошки покриє оцю ціну, яка там просіла. І хоч вийти там на той рівень, який, наприклад, в тому році був там приблизно. Бо в тому році не такі урожаї були, як у цьому. Надіюся, там ще може ще й да, по сої подивимося. Кукуруза, надіюсь, добрий буде урожай, але. По якій ціні її братимуть. Ось поки їду, оце ось стану зараз покажу. Покажу, в мене дуже тут знайомі. Я знайомі знаю там. І оце дивіться, пшениця. До сих пор вона стоїть у них не молочена. І молотитися вона не буде, то що. Того, що
мочив її дощ у людей. Мочив. І замочив. І її б поїло все. Оця сашка напала на нього, він просто брав отак зернину. І вона просто розсипалася. Стоїть воно все. Видно, воно всередині сашка. Це вона така вже була тоді ще. Не знаю, що він би робить, передискується і все. Та ну а що ж робити? Вже час такий, вже вересень місяць, вже кирдик, коротше. Це ось у нас така дорожка. Другою їдеш і містом навіть і першою. О, петляють люди, як я не знаю як. Питаєшся його щось минуть, а воно виходить іще хуже. І це я розумію, там, воно там не робиться час, там, тому що є більше там якісь проблеми в Україні. Да. Але воно вже не робиться, вже в цій дорозі вже років. Не знаю, 10 точно, їй вже гайка. То можна було б і зробити. В цьому році тут куди не поїдь, на кожному полі або кукуруза, або соняшник. Великі там агрохолдинги понасівали тільки таке. А нема такого, що десь соя. Соя це так одноосідники ми посіяли. Це наша була там, де була пшеничка. І там його передискували, переорали. От так воно все виглядає. І буде стояти наступного року. У нас тут красота. Лебеді плавають. І так, а ось як виглядає наша панорама. Соя панорама. І я б сказав би, я думав, Аполло буде раніше. А панорама, оказується, вона вже така більш-менш скоріше, скоро сухенька взагалі буде. Так, посчитаємо, що вона тут нам показує. Це вона від краю вже так. А ось видно, як вона, звісно, трохи її положила. Буде так. Підбирати низенько буде трохи заморочливіше. Трошки бур'янчик від краю не удержало. Та де-не-де, он було таке, що то лобода повилазила, ну то таке. Це не страшно. Зараз подивимося, що там щитнем. 45. Ну, зараз розлущу зерно, трохи подивлюся, яке там зерно. Ось взагалі ось такі. Начіплялося на міжвузлі, дивись скільки. Раз, два, три, ну 4. От так зернечко виглядає. Таке воно крупненьке. Воно навіть, ну, от ГМОшної сої, то воно таке. Воно завжди було там і в тому році було крупніше. Панорама вона така. Вони такі стоять. Стеблечка є такі хороші. Тільки що, звісно, її трошки положило. Ну та будемо якось підбирати. Я думаю, потихеньку не спішу. Так що скоро, мабуть, будемо вже виїжджати на молодьбу. В середньому отака
рослинка. І ось подивіться, наскільки вона на собі сформувала бурбочкових бактерій. От так виглядає корінець. Доволі непогано, я сказав би. Та й така рослинка така товстенька, мощна. Люди вже ось джунчика загнали. Теж працюють. Оце, звісно, техніка. Ну, коротше, я подивився це по полях. Ну, Аполло, соя. Ну, мої прогнози, що вона десь повинна там дати 2,5 тонни. Це так. Я думаю, мінімум 2,5 десь. Панорама, я думаю, вона 3+ можна дати. Це стабільно. Може навіть і більше. Бо такі непогані, звісно, рослинки з виду. І суть в тому, що вона на себе наформувала бактерій бурбочкових там на коріння видно, типу, знаєш, що вона там така, ну, достойна рослинка. Бо там один мені там чоловік писав у коментарях, що типу ген там на ГМОшну сою там не потрібно там цей приміняти бурбочкові бактерії, тобі ж там ген ГМО там подавляє ці бактерії. І вони там толку ніякого не має. Ну, я то так не чув я таке, во-первых, там, ну, не знаю, скільки ми працюємо, ми однак його там бактерії ці вносимо і на ГМОшну сою. Ну, якщо б воно нічого не давало, то вони б зовсім тебе не формувалися, логічно. Ну, чого їм там формуватися? Ну, я просто не розумію. Ну, в принципі, ми як почали давати під ГМОшну сою бактерії, цей різобіум актів, то ну, різницю там трошки замітно. То що кроме бактерій, ми там нічого не поміняли в технології вирощування взагалі. Все там це добрива так само даються по тонажу. То тільки один оце фактор, тільки бактерії міняють трошки урожайність там. Ну, я не знаю, це таке, це моя думка. Може там хтось, якісь там вже досвідченіші люди, там, які там на цьому вже собаку з'їли, може для них це видніше. Це наша Аполло. Ну, в Аполло тут зразу на неї видно, що такі бобики не такі, як у панороми. І зараз подивимося. Що тут у нас щось витік, нічого нема. Ну трошки, бач, трошки сформовані бурбачки. Ну не так, як на панорамі. Це ж витягуєш, поки молодші були рослинки, там було, я бачив, було більше, а це щось вже не так. Ну де попадаються. Ну, отаку Аполло виглядає. Вона зелена ще зелена і так. І нормально зелена. Тут в Аполло, виходить, срок вегетації там щось 87 чи 85 днів. А у панорамі 110-115 днів. То так панорама вже стигла. То бачите, як в цьому році клімат впливає на сроки збору, то це Аполло ранній сорт, а будемо збирати панораму першу середньоранній сорт. Отак якось. А може це ще залежить від того, що у нас тут на цьому полі дуже багато було влаги, тут низина, волога, і так ще давало воно вологи сильно там по весні, там літом. І тим більше це ще цілина була. Може ще і за цього трохи так внесло свої корективи. То такі діли у нас по сої. А так чекаємо, надіюсь, урожайність непогана буде.
чи тут таке, даже в Аполлон вже і менші, і бубики, там, і зернячку менше. Ну, вона може цитнути, то вже непогано, бо так з виду так начіплялося непогано. І тому це так от кроя, так де вниз повинно бути чуть покроще. То надіємося на кроще. Так що, ось така ситуація по сої. Дякую всім за перегляд. Як будемо молотить, я потім свої прогнози, подивимося, чи вони з'ясились чи ні, що вона покаже, яка краща соя. Я зробив там порівняння і це там покажу, як і що в нас вийшло. Все, всім на все добре, дякую за перегляд.